Моє вітання в ефірі новини АТН у студії Катерина Ігоренкова. На початку випуску стисло про головне. На сьогоднішній день на амбулаторному спостереженні значно менше, майже на 6 злишком тисяч людей. Майже вдвічі знижилась захворюваність серед наших людей коронавірусною інфекцією. На Харківщині спостерігається зменшення кількості хворих на ковід. Втім, медики все одно наголошують на необхідності нарощувати темпи вакцинації. Із 20 встановлених у місті Харкові і в області камер фіксації порушень швидкісного режиму лише одна профінансована за рахунок місцевого бюджету. Інші 19 – державного бюджету силами МВС України за ініціативи патрульної поліції. Резонансні ДТП на дорогах Харківщини та чому керівник обласного управління СБУ просить виключити народного депутата Куницького із профільного парламентського комітету. І тепер докладніше. Кількість нових хворих на ковід у регіоні поступово зменшується. За добу захворіли 407 людей. Трохи більше половини – це мешканці Харкова. У міськраді впевнені, зараз важливо не знижувати темпи вакцинації, адже колективний імунітет може зупинити коронавірус. В університеті Каразіна продовжує свою роботу пункт вакцинації. Але медики зізнаються, останнім часом кількість бажаючих зробити щеплення зменшилася. В серпні почали робити, там були дуже черги. Зараз от це вже не ті єдиниці. У нас три вакцини – Коронавак, Модерна і Файзер. Все у нас основна лежить. Сумка-холодильник, вся, яка робоча у нас, сумка-холодильник. Все розфасовано. На Харківщині за минулу добу виявили 407 нових випадків COVID-19. Кількість одужавших поступово збільшується. За вчорашній день побороли коронавірусну хворобу 633 людини. Але, незважаючи на позитивну динаміку та зменшення кількості хворих, в області досі тримається високий показник смертності. Так, напередодні померло ще 45 COVID-хворих. Заступниця міського голови Світлана Горбунова-Рубан каже, зараз важливо не збавляти темпи вакцинації, адже саме колективний імунітет допоможе побороти пандемію. На сьогоднішній день на амбулаторному спостереженні значно менше, майже на 6 злишком тисяч людей. За останній тиждень одужало 6912 людей, за попередні 5897. І захворіло 2600, це за тиждень, 2639 людей, у порівнянні з попереднім тижнем 5307. Отакі цифри, майже вдвічі знижилась захворюваність серед наших людей коронавірусною інфекцією. Міністерство охорони здоров'я нагадують, під час вакцинації можна використовувати декілька різних препаратів. Тобто не обов'язково, аби два щеплення були зроблені однією вакциною. Віктор Ляшко запевняє, що такі люди вважаються повністю вакцинованими та можуть отримати ковід-сертифікат. Наразі в наявності є всі види вакцин – Pfizer, CoronaVac, AstraZeneca та Moderna. Відповідно до рекомендацій Національної технічної групи експертів з імунопрофілактики, ми дозволили поєднувати МРНК-вакцини. Тобто, якщо перше щеплення зроблене Модерною, друге – Пфайзером або навпаки. Якщо перша доза AstraZeneca, то для другої можна використовувати вже МРНК-вакцину. Тобто або Модерну, або Пфайзер. Змішування інших типів вакцин зараз поки не передбачено. Тобто після CoronaVac вколоти Модерну або Пфайзер поки не рекомендується. В місті продовжують працювати 34 пункти імунізації. За добу медики провакцинували більше 8 тисяч харків'ян. Олена Клименко, Андрій Руденков, агентство телевідіння «Новості». Начальник обласного управління Служби безпеки закликав виключити нардепа Куницького зі складу правоохоронного комітету Верховної Ради. Про це Роман Дудін заявив на нараді у прокуратурі. Її темою була аварійність на дорогах Харківщини. Куницький порушив правила дорожнього руху на сумнозвісному перехресті під градусником, а потім на виїзному засіданні комітету критикував роботу патрульних, які його зупинили.
Другий день поспіль головною темою для обговорення правоохоронців, чиновників та народних депутатів є аварійність на дорогах Харківщини. Сьогодні це обговорюють на спільній нараді в обласній прокуратурі. Її керівник Олександр Фільчаков на початку виступу згадує прізвища призвідників смертельних ДТП, відомі всій країні. Це Полтавець, Зайцева, Дронов, Габишев. Ситуація, яка склалася з дорожньо-транспортними подіями, вона дуже кричуща. Сьогоднішня нарада, спільна нарада керівників правоохоронних органів з питань ДТП, воно відбувається за 30 років вперше. Могли б попередити вседозволеність на дорогах камери фіксації швидкості, наголошує Фільчаков. Їх робота вже добре зарекомендувала себе в столиці, Маріуполі та Дніпрі. Проте в Харкові їх катастрофічно мало. В місті 11, в області 9. І це тоді, коли перевищення швидкості є причиною більшості смертельних ДТП, а траса Київ-Харків-Довжанський є другою в країні за рівнем смертельних аварій. Із 20 встановлених у місті Харкові і в області камер фіксації порушень швидкісного режиму лише одна профінансована за рахунок місцевого бюджету. Інші 19 – державного бюджету силами МВС України за ініціативи патрульної поліції. Чому так сталося, із міського бюджету було закуплено лише одну камеру, тоді коли в Харкові протягом 5 років діяла програма «Безпечне місто», Фільчаков запитує у віцемера Євгенія Водовозова. Причина в нерентабельності придбання – або тут вопрос не гринтарний. Була договоренность с МВД очень простая. При изменении законодательства есть два варианта. Ставить... Так а в інших містах, там Маріуполь, Київ. Маріуполь, Київ, радость по сравнению с тем, сколько вложено в дорогу. Бюджет города... Так причина тогда в чому? Просто деньгам. Інші заходи, які могли б покращити ситуацію на дорогах, на думку головуючого, це патрулювання локацій, на яких зазвичай збираються любителі швидкості. Відомий навіть період часу, коли найчастіше трапляються смертельні ДТП – це 18-та година. До такої практики патрулювання вже вдавались, каже начальниця харківських патрульних. Втім, зараз спостерігається кричущий дефіцит кадрів в управлінні. Все через низьку заробітну плату та відсутність престижності професії. Нас зараз не хватає більше вдвічі. Роботу патрульних напередодні під час виїзного засідання Комітету Верховної Ради критикував нардеп Олександр Куницький, який водночас є членом Комітету з питань правоохоронних органів. Наполягав на оцінці діяльності начальниці патрульної поліції. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте свої дії після вірого ДТП? Дійсно, повлияли, знизили, допомогли якось ситуацію змінити? Втім, вже сьогодні стало відомо, що в нардепа могли бути особисті причини для критики патрульних. Куницький опублікував у своєму інстаграмі сторіс, записані відеореєстратором в його авто на вулиці Сумській. На кадрах видно, що в районі так званого перехрестя Зайцевої Дронова його зупинили патрульні. На відео Куницький підписує постанову про порушення правил руху. І це саме напередодні виїзного комітету щодо аварійності в Харкові. Як повідомили в поліції, водій порушив рядність. В разі неприбуття, ви знаєте, буде... Без мене розгляд справи. Да. Така поведінка нардепа, який є членом парламентського комітету з питань правоохоронної діяльності, є неприпустимою. Про це на нараді в прокуратурі заявив начальник обласного управління Служби безпеки України Роман Дудін. Хочу звернутися як звичайний виборець. І те, що ми спостерігали вчора, коли один з народних депутатів, членів профільного комітету так поспішав на те, щоб розповісти патрульній поліції про те, як вона неправильно працює, порушує, звісно, порушує правила дорожнього руху саме на тому перехресті, де відбулося ДТП із Зайцевою, ну, як на мене, це вже верх цинізму. Тож закликає виключити Куницького з Комітету Верховної Ради. Я прошу, як вибор, звичайний вибор, звертають, щоб розглянути щодо перебування зазначеної особи в зазначеному комітеті. Мені здається, людина, яка постійно порушує правила дорожнього руху, не може розповідати правоохоронцям про те, як вони мають боротися саме з такими порушниками. У поліції повідомили, водій підозрюється у скоєнні адміністративного правопорушення за частиною 1 статті 122 КУпАП. У разі доведення провини йому загрожує штраф – це 340 гривень.
На своїх сторінках у соцмережах цю інформацію Куницький протягом дня не прокоментував. Так само не взяв слухавки і коли йому телефонували журналісти АТН. Христина Асика, Ярослав Василенко, агентство «Телевидение новості». В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Ну, ми затопимо пліту. У нас є пліта в хаті. А що нам робити? У нас дитинка маленька. У нас внучечка маленька, і ми затопимо. Мешканці Вовчанська можуть взимку залишитися без опалення, якщо Росія зупинить транзит газу Україною. Він не шукав кращої долі поза кордонах. І тому Харківщина була єдиним рідним містом, в якому він прожив до кінця своїх днів. На 97-му році життя помер почесний харків'янин Ігор Малицький. За часів Другої світової він був в'язнем 4 нацистських таборів. Подробиці у регіональному випуску за декілька секунд. Місто Вовчанськ може замерзнути взимку, адже його обіцяють відрізати від газу. Причина не у боргах, а в особливостях газотранспортної системи. Труби Вовчанська приєднані до газотранспортної системи Росії. Якщо вона запустить «Північний потік-2» та припинить транзит газу Україною, мешканці Вовчанська залишаться без палива. Олена Вороніна – одна з тих, хто через глобальні геополітичні суперечки може замерзнути у власному будинку. Він опалюється за допомогою газового котла. І якщо у Кремлі вирішать, що транзит газу через Україну буде зупинено, Олені доведеться переходити на альтернативне опалення – стареньку піч. Ну, ми затопимо пліту. У нас є пліта в хаті. А що нам робити? У нас дитинка маленька. У нас внучечка маленька, і ми затопимо. Хоча і хідров у нас немає. Залежним від російської труби Вовчанськ виявився ще за радянських часів. Коли будувалась газотранспортна система, ніхто не думав, що братерські республіки стануть незалежними державами, а потім Росія перетвориться на країну-агресора. У радянські часи газ з Шибелінки гнали на Москву, і тому вирішили, що легше приєднати Вовчанськ до цієї труби. Звідси до кордону з Росією менше 10 кілометрів. Тепер же, якщо Москва припинить транзит через Україну, газ перестане потрапляти і до Вовчанська. Як виживати, місцеві жителі лише думають. Ті, в кого пічки немає, включатимуть електрообігрівачі, якщо, звісно, мережа витримає. Якщо я включаю либо пилісос, либо одно щось, либо машинку стиральну, либо утюг, щось одно, тому що два включати не можна. Ну, представте, це ж старинна проводка. Єдині, хто відносно в безпеці – соціальна сфера. Школи, садочки та лікарні підключені до котельні, яка працює на пелетах. Щоправда, запас цього палива лише до середини січня. На альтернативне опалення соціальну сферу перевели завчасно через загрозу відключення. Так було вигідніше. Але наразі і пелети зросли в ціні. На сьогоднішній день паливо піднялося, пелета. Піднялось, мабуть, разів 3. Якщо воно десь коштувало 2 з чимось тисячі гривень, то на сьогоднішній день приблизно 6 з копійками тисяч гривень. Кремль вже погрожував зупинити транзит газу через Україну. Це сталося 2 роки тому. Тоді і в Києві, і у Харкові обіцяли вирішити вовчанський газовий казус. Мовляв, спочатку встановлять електро- або твердопаливні котли, завезуть пелети та дрова, а потім приєднаються до національної газотранспортної системи. Але максимум, на що спромоглися, змінили електромережу у деяких будинках, скаржаться люди. Інші обіцянки залишились обіцянками. Я не бачив ще поки метра цієї труби, к сожалению, але я знаю, що существует такий проект. Провели вони согласування, прохождення будущего газопровода по землям государственной, комунальной, частной собственности. Это все согласовано. Від української газотранспортної системи Вовчанськ відділяє 30 кілометрів. Для того, щоб вирішити трубне питання, необхідно 560 мільйонів. Ціна за 2 роки пошуків фінансування зросла на 30%. Входа, запевняють, самостійно такі витрати не потягнуть. Фінансування не було. Це може бути як субвенція державного бюджету обласному бюджету. Це може бути як средства держави оператору ГТС для цих робіт. Це може бути як і постановлення НКРКП в інвестпрограму «Харківгаза». При
цьому чиновники обіцяють, наступного року обов'язково почнуть роботи, а якщо Крим закрутить вентиль раніше, будуть рятувати мешканців Вовчанську за правилами поведінки у надзвичайній ситуації, розгорнуть намети для обігріву. Марина Ніколаєва, агентство телевізійної новості. На 97-му році пішов із життя почесний харків'янин Ігор Малицький. За часів Другої світової війни він був в'язнем 4 нацистських концтаборів. Найстарший викладач вишу в країні. Попри поважний вік, мав власну сторінку у Фейсбуці та їздив провідувати військових на сході України. Яким його згадують рідні та друзі – у сюжеті Віталія Залевського. На 97-му році життя помер Ігор Малицький. Під час Другої світової війни він був в'язнем 4 нацистських таборів. Малицького депортували з України, коли йому не виповнилося і 18. Він пережив 3 роки катувань і повернувся на батьківщину. 5 травня 1945 року в'язні концтабору «Лінц-3», куди перевезли останній раз юнака, знищили есесівську охорону і втекли. На згадку про важкі часи він так і залишив на руці вибитий номер. Номер Айнгунер-Ахтлан-Ахтлан-005, 188-005. До сьогоднішнього дня він був найстаршим в Україні бранцем нацистських таборів. Відомо, що навесні Малицький перехворів на коронавірус, і відтоді його здоров'я почало погіршуватися. Попри свій поважний вік, чоловік продовжував стежити за всіма подіями в інтернеті та мав власну сторінку у соціальній мережі. Трагічна звістка про смерть шокувала його друзів та рідних. Юрій Корсунов згадує, що Ігор Федорович їздив до українських військових на Донбас. Він був справжнім патріотом своєї країни. Знов-таки, не дивлячись на свій похилий вік, він знайшов час і відвідав побратимів там, на фронті, на сході України, де спілкувався з ними в окопах, де розказував про свої життєві такі військові спогади, передавав їм і надихав їх на те, як долати труднощі, як любити країну і як воювати за неї. Також Ігор Федорович був найстаршим українським викладачем. Він проводив заняття в Українській інженерно-педагогічній академії. Вікторія була однією з його студенток. Розповідає, що у нього була одна особливість. Він намагався не ставити погані оцінки. Я не бачила, щоб його хтось не вважав. І тому Ігоря Федоровича, і тому всі стремились до хорошому навчанню і независимо от результата, скажем так. Но если честно брать, то, конечно, не всегда были, может быть, те оценки, которые вот ты так честно заслуживал. И, как говорится, где-то за красивые глаза касаемо девочек это было, да. У меморіальному комплексі «Висота маршала Конєва» є ціла експозиція, присвячена Малицькому. Ніна Сотнікова розповідає, що він передав музею унікальні експонати. За її словами, Малицький міг успішно реалізуватися за кордоном, але він вирішив залишити усі свої таланти для України. Ігор Федорович, незважаючи ні на які обставини, не шукав легких ні життєвих шляхів, ні шляхів вирішення проблем. Він жив так, як підказувало йому серце, як підказували йому обставини. Він не шукав кращої долі поза кордонах. І тому Харківщина була єдиним рідним містом, в якому він прожив до кінця своїх днів. Деталі та час прощання родина Івана обіцяє повідомити пізніше. Віталій Залевський, Владислав Самойлов, агентство телевізійної новості. Книги, меблі для дачі, бордюри та дорожні люки – все це можна зробити із тетрапаків, які варто не викидати, а переробляти. Друге життя у упаковці із-під напоїв, молока та соків дають на паперовій фабриці під Харковом. Вони єдині в Україні запустили повний цикл переробки упаковки. І наразі туди везуть сировину з усієї країни. Як відбувається переробка та чи є у Харкові ті, хто сортує упаковку – репортаж Наталії Білокудрі. Архітектор Юлія Безрук уже 2 роки сортує сміття. Починала з елементарного – розділила папір, скло і метал. Пізніше дізналася, що у Харкові є сортувальна станція для різних відходів, де її навчили, що піде у переробку, а що ні. Тетрапак, соки, ну, в основному це соки, пищова пленка, от, в общем, прекрасно, що вона перерабатується. Хотілося б менше, але як є. Фольга помитая. Наскільки це можливо, кришечки.
Юлія знає, що упаковки з-під молока та соків – це складна упаковка, яка складається з паперу, поліетилену та фольги. Якщо вона потрапляє на смітник, то може там розкладатися сотні років. І таких сміттєзвалищ стає дедалі більше, каже дівчина. Больно смотреть на свалки, когда выезжаешь в пригород, за город. Во-первых, у нас за городом много лесов. Это там, где я живу. И это беда. Есть экомапа, есть службы. Ну, вроде бы как работают. Да, несколько свалок убрали. Но беда от незнания. У Харкові зараз приймає тетрапак лише одна сортувальна станція. Раніше таку упаковку охоче брали пункти вторинної сировини за гроші у громадян. Але через її складну переробку відмовилися. І люди довгий час просто викидали її. Усі пункти прийому відмовилися, тому що це економічно невигідно його збирати. І тому на сьогодні ось єдине місце – відповідальність. Поки що на кожному споживачу. Якщо хтось купує сік у певному пакуванні, він має подбати про те, щоб його віддати на перероблення. З тіла полігону його ніхто винаймати не буде. Два місяці тому в Змієві на паперовій фабриці вперше в Україні запустили виробництво з переробки тетрапаку та його компонентів. І тут раді кожному використаному пакету з-під молока чи соку, адже сміття не вистачає. Після того, як тетрапак потрапляє на фабрику, його розмивають до волокон. У спеціальних ємностях миють, пресують і висушують. Эта упаковка размывается до такого состояния. И далее из нее на линии мы превращаем в гранулу. А волокно, которое в результате отмылось, из него производим бумагу. Олег Олійник працює на фабриці з початку запуску нового виробництва. Він відповідає за те, щоб сміттєві гранули були без домішок. На місяць вони виробляють до 80 тонн цих гранул. І попит, незважаючи на те, що тільки почали працювати, великий. Це не тільки плитка, це можна робити і відра, і тазики, ну все, що стосується іменно поліетилену. Вот этот ковшик. І таке можна зробити, чесно говоря, і таке можна зробити. Директор паперової фабрики Юрій Калініченко каже, що в Європі такі лінії працюють давно. Співробітники фабрики їздили до Німеччини та Швеції, навчалися, а пізніше шведи запропонували спільне виробництво. У Змії погодилися і 2 роки готувалися, відпрацьовували технологію. Тепер кажуть, що можуть переробляти до 12 тонн відходів на рік. Але сировини катастрофічно не вистачає. Доводиться навіть докуповувати. Повноцінних сортировок, абсолютно повноцінних, поки що і нету. Є якісь попытки розділяти, збирати, але поки повноцінного збору нет по Україні. Ми немножко страдаємо. Ми можемо перерабатувати сьогодні до 12 тисяч тонн в год. У мене дефіцит порядка 5 тисяч тонн. Донорами сировини могли б стати виробники упаковки, але поки що в Україні не врегульовано питання щодо їхньої відповідальності за переробку. Такий законопроект є, каже Юрій Калініченко, і він підготовлений, але перспективи його ухвалення народними депутатами поки що примарні. Наталя Білокудря, Андрій Доля, агентство телевидения новості. Ви дивилися новини АТН, більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. У студії працювала Катерина Єгоренкова. До зустрічі. Наталі Болгар. Жіноча класика для тебе. Успішної та сучасної.